проводяться першочергові слідчі дії в даних кримінальних провадженнях, встановлюються особи, які приймали гроші, особи, які розміщували їх на сайті, особи, які створювали сайт, на якому жертви ошукані громадяни могли бачити свій стан рахунку і що відбувається. Нам також відомо, що до березня місяця поточного року всім бажаючим справно виплачувались дивіденди.